надихаюча та мотивуюча. Історія на мільйон. Сьогодні, друзі, буде історія про двох ворон. Звичайна чорна ворона зайшла в ресторан і тут же помітила, що сидить в кутку біла ворона. Вона підійшла до стійки, взяла свій гаманець і демонстративно крикнула: «Офіціант! Я купую їжу для всіх в цьому ресторані, крім цієї білої ворони!» Офіціант взяв гроші і розніс всім їжу, крім білої ворони. Однак замість того, щоб відчути себе ніяково, біла ворона просто подивилася на звичайну чорну ворону, посміхнулася і крикнула: «Дякую!» Це ще більше розлютило чорну ворону. Тоді вона знову дістала свій гаманець і крикнула: «Офіціант! Цього разу я пригощаю всіх смачними напоями, крім цієї білої ворони!» І ось офіціант взяв гроші і став розносити всім напої, крім білої ворони. Але замість того, щоб розсердитися, біла ворона знову вигукнула: «Дякую!» Чорна ворона, розлючена від гніву, нахилилася до барної стійки і запитала: «Що не так з цією білою вороною? Я купила всім їжі і напої в цьому ресторані, крім неї, а вона кричить мені «Дякую!» Вона що, божевільна?» Офіціант посміхнувся і сказав: «Ні, вона просто власник цього ресторану». Тримайтеся подалі від гніву, він заподіює біль тільки вам. Якщо ви маєте рацію, тоді вам не потрібно злитися, а якщо ви помиляєтеся, то ви не маєте ніякого права сердитися. Терпіння в сім'ї – це любов, терпіння з іншими – це повага, терпіння до себе – це впевненість, терпіння до Бога – це віра. Запам'ятайте, що кожне випробування в нашому житті дає нам шанс стати кращими або ж гіршими. Все можливо. Все під силу тим, хто має надію. Радіо «Голос надії».